Вітаю в ефірі програма «Вершки» і я Наталія Цепліцька. Сьогодні ми святкуємо 5 років на сцені юної співачки Івано-Франківчанки Роксолани Калин. Буквально з хвилини на хвилину розпочнеться святковий концерт, тож ми починаємо. Всі ви чудово знаєте, що буквально кілька миттєвостей відділяє усіх нас від того, як ми побачимо презентацію нової відеороботи, нового кліпу нашої прекрасної Роксолани на пісню «Лише з тобою». Протягом того часу, поки ми збиралися, могли на екрані бачити такі фрагменти того відео, яке ми скоро побачимо вже в повному обсязі. Але це перша приємність, це презентація кліпу на пісню «Лише з тобою». Тимуре, ти тут настільки часто, що таке враження, що ти сюди переїхав жити в Івано-Франківськ. А чому ні? Мені тут подобається. Для мене це дуже знакове місто. Я тут 11 років тому, у 2006-му, складав присягу на вірність українському народу. В авіаційній частині проходив офіцерські збори після військової кафедри. І якраз саме тут, у Франківську, складав присягу. Тому для мене це дуже знакове місто. І зараз так склалося, що, мабуть, цього року я встановив такий рекорд з відвідуваності Франківська, ну, не враховуючи 2006-й. Я не знаю, мабуть, там 7-й, а то й 10-й десь раз, мабуть, протягом цього року лише у Франківську. Як ти з Роксоланою познайомився? Власне, сьогодні в неї свято, і от про ваше знайомство. З Роксоланою ми познайомилися, я вже точно не скажу, який це був рік, це десь, може, роки 4 тому було. Ага. На якомусь великому концерті, так як це називається, солянка, так, коли дуже багато артистів, я був ведучим. Як завжди. Цього концерту. А Роксолана була... чи не перше, один з перших її взагалі виступів таких на великих сценах був. І тоді ми познайомилися з нею, з бабусею і з усією великою родиною, тому що її завжди всі підтримують. І в принципі, от з тих пір ми дуже часто перетинаємося на різноманітних заходах, і вже не вперше я приїжджаю до Франківська саме через неї, чи заради неї, правильно буде сказати. Ну, ви і на Версалі вели разом, були ведучими. І дуже цікаво те, що ми перетинаємося не тільки, як вона співачка, я ведуча, а саме у парі декілька вже заходів провели разом. Сьогодні, мабуть, головна родзинка те, що ми, по-перше, на Франківщині, так? Сьогодні просто нереально чудова погода. Сьогодні сюди з'їхалися великі люди, які мали певне значення в житті самої Роксолани, встановлені як артистки. За великим рахунком її життя, саме як співачки, воно лише розпочинається. 5 років – це взагалі, можна сказати, лише самі перші кроки. Але за цей час вона вже встигла багато чого досягнути. І якраз таки сьогодні будуть люди, які були такими вагомими персонажами в її ось цій кар'єрі. Тобто це дійсно великі люди, це народні артисти України. Ну, сьогодні буде дуже така насичена програма. Ну, не можу не запитати, ти найзавидніший холостяк України. Коли? Коли серце вже буде зайняте, чи воно вже зайняте? Цього року я піймав 3 підв'язки на весіллях. Ну? Останнє якраз було на весіллі Саші Скічка. Причому я вже мав, це було ж в Грузії, я вже мав відлітати до Києва, тому що мав роботу зранку наступного дня. Я вже таки переодягнувся навіть з костюму і заскочив усім сказати пока, гарно вам догуляти. І тут якраз Саша кидає підв'язку, і я її одразу піймав. Це доля. Це, мабуть, доля, так. Ну, в принципі, я так розумію, що все до цього йде. Давай 5. Дуже швидко летить час, і сьогодні, в ці дні, наша Роксолана вже відзначає 5-річчя своєї творчої діяльності. Уявляєте? Давайте їй поаплодуємо. Я тобою, хочу бути лише з тобою, я тебе пристану, я люблю, хочу зустріти мене.
Солана Кален – франківська співачка, є лауреатом всеукраїнських та міжнародних фестивалів. Нещодавно молода артистка відзначила свої 18. І сьогодні у неї подвійне свято. Перше – це прем'єра нової відеороботи на пісню «Лише з тобою». І друге – це відзначення 5-річчя своєї творчості. Оксанко, ми тебе вітаємо з твоїм 5-річчям на сцені. І в тебе нещодавно було день народження. Розповідай, які емоції зараз переживаєш? Розгубленість, чесно скажу, розгубленість, тому що дуже було важко. Було важко поєднувати навчання з підготовкою, з репетиціями. Було важко все усвідомити, уявити, як все буде відбуватися і чи все правильно відбудеться так, як ми плануємо. Тому зараз відчуваю таку злегка розгубленість, таку якусь меланхолійність, не розумію, що й далі і що далі робити. До тебе завітало сьогодні стільки зірок, твоїх хрещених батьків на сцені. Кілька слів про кожного. От хто там був сьогодні? І Білозір Оксана, і Іван Попович, і Ніколо Петриш. Насправді це люди, які, як я вже сьогодні сказала, подали мені руку з такого високого-високого неба. Я потягнулася, вони її подали, за що я їм низько вклоняюся та дякую. Ти вже 5 років на сцені. Як-не-як, це ювілей, хоч маленький, але це вже багато досвіду, багато роботи. Як ти себе взагалі на сцені почуваєш? Ну, в різних амплуа, і ведучою, і співачкою. Ну, я вам більше сказала, я ще й себе в ролі актриси пробувала. Тому все, що пов'язане із сценою, це все моє, я це відчуваю, мені подобається контакт мій із людьми зі сцени, тому я можу сказати, що все ж таки я живу життям на сцені. Беручи до уваги твої два кліпи, це «Дощ» і ось прем'єра сьогодні відбулася. Розкажи, в тебе не було ніколи таких конфліктів з режисером, з оператором? Вони тобі кажуть, Роксолана, робити так, а ти кажеш, а я так не хочу. Про співпрацю твою з режисером. Насправді, я скажу, що насправді не було такого, тому що перша наша робота, ми настільки влилися дружньо в процес, настільки нам комфортно разом працювати, і вже з цього першого старту вже почався другий старт, тому що ми знали, що ми погодимо всі питання, спірні питання, і що все в нас буде добре. Які, пригадуєш, такі, можливо, смішні моменти зі зйомок кліпу, коли дійсно жара, як же ми чули, от можеш дещо згадати? Смішних моментів таких, як… Курйозів, можливо. Курйози були, так, тому що насправді було дуже важко встояти на скелях, де під твоїми ногами фактично прірва, і на тонкій шпильці плюс вітер, який роздуває ззаді шлейф, і цей шлейф не просто тягнуть назад, і я каблуками в такі маленькі дирочки вп'ялася, щоб просто елементарно втримати рівновагу. Слухай, тут треба працювати, не знаю, з людьми, які тебе могли б заміняти на тій скелі. Ну, страшно і небезпечно для здоров'я. Небезпечно, так. Ну, але ти смілива. Слухай, нещодавно відзначила свій день народження. Розповідай, що тобі подарували, як святкувала. Ну, насправді, подарували, напевно, все, що дарують на 18 років, все елементарне. Але що я можу сказати, що головний подарок – це сьогоднішній вечір.
Підтримати Роксолану Калин у такий важливий для неї день приїхали не лише близькі люди, а й відомі українські артисти. Я тобі приготувала невеличкий такий символічний подарунок. Тут тобі всі бажають, правильно ніколи кажуть, там сексі хочуть і так далі, а я тобі що хочу побажати? Щоб ти все життя відчувала таку наївну дитячу цікавість до всього. Щоб тебе життя кожного дня, кожної хвилини не переставало чимось дивувати. Щоб ти була завжди така трепетна, така ніжна, і не робилася такою, знаєш, левицею, яку ніколи там хоче з тебе зробити. Я хочу, щоб ця така дитяча невинність завжди була в тобі і супроводжувала твоє творче життя, яке Бог для тебе визначить. Тому що це найбільша цінність сьогодні. І хай тобі Бог у всьому допомагає. Подарувала їй прикрасу. От, ви знаєте, я навіть сама здивувалася, бо коли я прийшла, подивилася на її сукню, і ту прикрасу, яку я принесла, це ручної роботи, прикраса такої самої молоденької майстрині, як і Роксолана, їй 18 років. І вона так би їй зараз пасувала, але мені якось не дуже випадає зараз піти її одягати. Але я думаю, що коли вона вдома відкриє, побачить, що це якраз та деталь така, яка її дуже би прикрасила сьогоднішній вечір. Ви кажете, ви познайомились з Роксоланкою, спочатку це так було наосліп, але у вас так, тим не менш, в серці щось, скажімо так, ойкнуло. Ну, ще кілька слів про цей трепет, що викликала, в принципі, Роксоланка у вас. Ну, по-перше, вона дуже україномовна дитина, скажімо так. І тембр її голосу, і мова її красива, українська, така справжня, чиста, мелодійна, без всяких нашарувань. І це відразу чути. Ну, і побажання для нашої сьогодні і іменинниці, і співачки. Побажання, звичайно, такі гарної, великої творчої долі. Вона важка. Це вона не легка, бо це гарно виглядає зі сцени. А насправді це велика робота, це великі жертви в житті, через які потрібно пройти. Але я хочу сказати, що я би їй побажала ще знаходити партнерів на своїй дорозі, таких, як вона сама. Пані Оксано, дивлячись на таких молодих артистів, чи має українська естрада, українська сцена, як то кажуть, прийдешнє покоління, чи має майбутнє, в принципі, українська пісня? Я навіть не дискутую це. Це 100%. Це мало того, я хочу вам сказати, що років через 5 Україна буде однією із потужних музичних індустрій, тому що в нашій основі є такий мелос, який нікого не залишає байдужим. З Роксоланою Калин народний артист України Іван Попович познайомився на одному зі своїх концертів. У Тернополі мав свій черговий плановий концерт у театрі. Було два концерти, і перед самим концертом, вже майже початок, підходить до мене мій знайомий режисер, який робив концерти у Києві. І каже: Іванку, є одна дівчинка, я би дуже хотів, щоб вона з тобою заспівала у цих двох концертах. Я кажу: ну ти ж розумієш, що це неможливо, в мене програма складена, і це платний концерт. І ти розумієш, випустити якусь зараз невідому співачку чи співака, то мене і публіка не зрозуміє, а потім я не знаю, вона може мені посадити програму. Ну так же ж, як є, розумієш? Звичайно, це ризик. Це ризик великий. А він каже: ну це дуже хороша дівчинка. Я кажу: тоді я тобі вірю, ти режисер, і дивися. Він каже: гаразд, ми по руках і все. Я кажу: але давай так, коли вже трошки публіка розігріється, тоді я її випущу. І от сказав мені, як її звати, як прізвище — Роксоляна Калин.
гарне таке і ім'я дуже файне, і прізвище гарне. А ти десь на номері 6-7, коли вже публіка наша, коли вже ми співаємо, відпочиваємо. А в Тернополі дуже гарна аудиторія завжди в цьому театрі. Ось, і я випускаю цю дівчинку. І вона заспівала одну річ, заспівала другу річ. І ви знаєте, публіка її прийняла на ура. А я їй дякую на сцені, кажу, я думаю, дитинко, що ми з тобою зустрінемось ще й не раз. І в публіці кажу, от дивіться, отака дитина наша, отаких треба підтримувати. Її під оплески провели зі сцени, звичайно, всі задоволені. Квіти їй винесли, мені так. От, і кажу, це твій, напевно, перший дебют. І вона так і сказала, що, каже, Іван Дмитрович, це був мій перший такий дебют із професіоналами. Байна наша молоденька дружка і держава. Я зараз зайшов до неї в роздягалку, просто щоб побажати їй удачі сьогодні. Підтримати, так? Да, кажу, питаюся в адміністратора, де Роксолянка? Каже, їй погано. Вона, це такий секрет для вас. Їй погано. А чого? Вона дуже переживає. Ну це добре, я їй сказав, Роксолянка. То не артист, який не переживає. Якщо він не переживає, це вже заробітчани. Значить, будуть з тебе артисти, не переживай, все буде добре. А як заспіває першу пісню, далі все піде прекрасно. Потім я до неї вийду, я її підтримую. Ще одного вашого похресника, як вже сказали, про дідя. Ви з ним, слухайте, такий в кепочці, у цій куртості, я не впізнала, чесно. Я подумала, що то якийсь бахур бігає. А ваша пісня, 40 років вже є, Василина, ну вона, слухайте, класика. На кожному весіллі, на кожному дні народженні вона звучить. А ви знаєте, до речі, з дідем, як було? Він робив свій вечір, коли тільки починався, і це як дідю, робив на Львів-арені. От він мені телефонує, каже, батьку, я роблю Львів-арену, а я би хотів, окрім того всього, що вже знають, я йому кажу, слухай, малий, давай зробимо одну стару мою пісню, і ти побачиш, що народ її полюбить. Він каже, ну давайте рискнемо. І от він дає на аранжування за 2 тижні до того, як мав бути концерт на Львів-арені, її радіохвиля, львівська хвиля, здається, так. Запустила в ефір. Я приїхав до Львова, може, тиждень раніше, бо в мене там дочка проживає у Львові. Я їду по Львову, вийшов вечором гуляти, всі таксі, які їдуть, то всюди Василина звучить. Навіть мені було приємно. А також більше між нами розлук не буде. І більше між нами розлук не буде. Але це, до речі, ваш автор написав. Так, але ви її виконуєте. Я її перший, якщо чесно кажучи, я її зробив. Бо він, коли мені її приніс, то вона була щось такого плану. Небо синіш дуже отами покаже. Щось таке. Я кажу, ні, хлопче, це да. Дмитра Михайловича Гнатюка. Ага, так. А ми щось зробимо з тобою, такий драйв, щоб драйвове, щоб воно йшло. Так. І ми зробили небо осені жде, вже отави по кошену. Чомусь припізнилася, де не про шебі.
З Руксланою ми знайомі особисто. Це дуже чарівна, талановита, молода співачка. В неї суперкласні пісні. Переглядала недавно її кліп. Сьогодні відбувається прем'єра цього кліпу. Ми співпрацювали по Версалю. Це Руксоланка була нашою героїнею, тобто обкладинкою. Це вийшов суперкласний проект. До речі, журнали є в нас тут в Прованці, можете переглянути. І зараз готуємо з Руксоланкою новий проект, в якому також вона буде брати участь. Ми дуже щасливі, задоволені. Це позитивні люди. Родина Руксолани – це є добрі люди, успішні. І з ними завжди класно спілкуватися і працювати. Тож побажання для молодої співачки, хоча вже з таким досвідом. Я бажаю виключно це вдячних слухачів, нових звершень, нових творчих успіхів і всього-всього самого найкращого. Пісні для співачки Роксолани Кален пише український композитор Ніколо Петраш. До речі, його пісні виконують Ірина Білик, Алла Кудлай, Таїсія Повалій, Наталія Бучинська, Катерина Бужинська. Також композитор Ніколо Петраш розповів, як з'явилась пісня «Лише з тобою». Вирішили ми, що четверта пісня вже повинна бути така трішки сексі, радійна, форматна. Вирішили зняти кліп, ну, щоб дівчинка вже доросла. Вже про смереки ми співали, про Карпати співали, все дуже гарно, а тепер треба ще для молоді щось давати. Виросла дуже сильно, тому що вона трудолюбива людина. Працьовита, вона приїздила до Києва кожної неділі на заняття вокалом до кращого педагога в Україні, це Ірма Гвінієшвілі. Вони працювали, займалися по скайпу. Я пам'ятаю першу пісню, яку ми записали з Роксоланою. Це ще було не той вокал, котрий був, ще дитячий такий тембр. А зараз вже вона подорослішала і тембр вже став таким більш дорослим. Так швидко пролітає, не зупиняється на мить. Що буде завтра, ми не знаємо. Надія в серці у нас горить. Проходить літо за осінь, і знову стукає весна. Всі щастя ми у Бога просимо. Співпраця з Роксоланою Кален приносить одне задоволення. Принаймні, у цьому запевняє режисер двох кліпів співачки Женя Короленко. Нас познайомив композитор Ніколо, це мій друг. Це відбулося в 2016 році, напередодні зйомок кліпу. Ми зустрілися спочатку з Ніколо, він показав мені пісню, каже, що ти думаєш, як ти думаєш. Я говорю, мені треба актора бачити, хто буде це виконувати. Він мене познайомив, Роксолана приїхала в Київ, ми познайомились. Мені показалась така дуже скромна маленька дівчинка, тому що вона, ну так відчувалось мені тоді. А Ніколо мені каже, ти розумієш, вона дуже включається, коли в кадрі, вона дуже перетворюється, вона дуже особлива. Ми з нею поспілкувалися, вона така дуже позитивна. Це дуже важливо для особливо для творчих людей, що людина позитивна. І після того мені наснився той кліп вже з Роксоланою, і я побачила оцей образ, який був в минулому кліпі «Дощ». Вона мені от такою принаснилася. Я її захотіла таку побачити. Таку якусь містичну. Вона тоді для мене була якась містична, як загадка. Ти приходь до мене у сни. Обіймай, обіймай до світання. Подаруй мені по весні світ твого неземного кохання. Повертайся за небо край. Хвиля мрій пробіжить між нами. Розшукай мене, розшукай. І на землю впади зірками. Дощ зірковий впаде росою.
легко працювати з людьми, які хочуть щось робити, які впевнені в тому, що вони роблять. Вони вірять в те, що вони роблять. Вона на свій вік дуже, я вам скажу, ну як говорять, не по годам. Вона дуже талановита і реально вона в кадрі включається. У нас ця робота була, ну, складна була ситуація в тому випадку, що ми приїхали в Туреччину, ми планували одне, вийшло трошки інакше, тому що, ну, є якісь нюанси, знаєте, технічні нюанси, але все одно вона дуже велика молодчина, і я знаю, що в неї велике майбутнє на українській сцені, і я не хочу, щоб вона навіть їхала кудись. Знаєте, як артисти іноді хочуть виїхати за кордон, я не хочу, щоб вона виїжджала, тому що вона такий талісман української естради, вона, ну, така вона маленька, велика співачка. Ну, як-не-як, уже 5 років є. 5 років, ну, ви розумієте, все одно, ви бачили відео сьогодні. Вона ще маленька тоді була, да, вона така вже хотіла, але, ну, я вам скажу, що десь вона з Ніколою так розкрилася, як така, знаєте, дівчина вже така стала, юна, ну, така вже, ну, дівчина, от така гарна, така, вона вже інакше, по-інакшому себе веде, ніж навіть в минулому році. Вона сьогодні, знаєте, така вже, як, ну, доросла артистка, яка вже на сцені. Побажання Роксолані тут. Ой, я бажаю Роксоланці. У неї реально по життю, їй везе на талановитих людей, я не про себе зараз, мені про чому ні? Ні, ну, ну відеоробота вийшла шикарна, окей, дякую, і дякую, да, так не гарно говорити про себе. Я хочу, щоб їй ще пощастило з людьми, і я знаю, що у неї реально дуже крута сім'я, така, знаєте, яка, це ви дивитесь, може так зараз, що воно все так, ліпісточки, цвіточки, неправда. Дуже строго виховують, вона реально, от правильно Оксана Володимирівна сьогодні сказала Білозір, що вони ночі, реально, бабуся сказала не то, що вона сказала, вона знає, що, ну, за що, що це таке, що це вартує, труд, так. Да, це труд. Я їй бажаю, знаєте, ну, то, що вона цілеустрімлений чоловік, чи вона талановита, це безмежно. Я їй бажаю, знаєте, ще гарних авторів, гарних пісень. Для артиста головне – це пісня. На сьогодні це все. Концерт юної співачки Роксолани Кален завершено, тож нам час вирушати додому. Я Наталія Цепліцька, прощаюсь з вами до наступної суботи. Дивіться вершки на каналі Карпати і живіть яскраво. Нехай щастить! You're somewhere in my DNA. You got me.